коли я почитав коменти, от саме коменти мене і запалили. Наскільки людям важливо, як виконувати гімн. Гімн України має бути такий емоційний, бо ми емоційний народ українці. Чесноти виходять через серце, наміри. Тому я хочу запалювати тим гімном всіх українців до перемоги, до звитяги, будити в собі сміливість. І хочу, щоб саме це виконання гімну було одне з найкращих. Після першої розмови ми зрозуміли, що ми палаємо тими самими ідеями створити новий культурний бренд нашої України, щоб цей бренд, як її лице, дійсно сяяло, світилося. Думаю, ми реалізуємо це дуже гарно. Я би дуже хотів так само. Я собі навіть так думаю, що це тільки початок. Ми пробуємо можливість, що ми можемо. А далі будемо розвивати, бо симфонічна музика – це найвища музика. І я співав перший раз з ним, тобто ми робимо це вперше. Thank you.